Привіт, привіт, дітлахи! Привіт! Всі ми дуже впевнені, що всі ви дуже маленькі, але вже дуже-дуже розумні. Щодня ви щось вивчаєте, дізнаєтесь новенького, і взагалі щось таке іноді вигадуєте, що дивуються навіть ті ж самі дорослі. Ну, а що ж таке розум і як ним люди користуються, ми сьогодні й будемо говорити. Марійко, тож як ти гадаєш, що таке розум? Розум – це, коли розумна людина, яка щось, багато чого знає. Як взагалі можна навчитися бути розумним? Так, можна, якщо старатися, не бути лінивим. Як можна стати розумнішим? Добре вчитися в школі, у інституті. Або навпаки, читати якусь певну літературу більше, дивитися пізнавальні фільми. Ти вчишся чомусь цікавому? Що тобі цікаво дізнаватися? У школі мені дуже подобається російська мова, природа, ще щось. Мені не подобається чомусь. Ну, це, напевно, тимчасово воно мене, оскільки пізніше, можливо, ти і зацікавишся цим. Ну, взагалі, розум – це дуже такий важливий інструмент у нашому повсякденному житті, бо завдяки цьому інструментові ми відкриваємо нові кордони, нові можливості і нові винаходи. Ну, а, власне, про винаходи ми поговоримо трошки згодом, а зараз наші чомусики розкажуть, що ж таке розум. Мозги – это разум человека. Разум – это ум и мозги. А мозги – это одна из частей человека. Мозги – это когда болеют, да? И ставят гипс на повязку. Прям болеют и ставят и чистят зубки. Это когда он все знает, все может и все у него хорошо получается в жизни. Умным быть хорошо. Тогда, когда ты идешь в школу, то тогда, если ты умный, то ты получаешь знания и ты получаешь хорошие оценки. Быть разумным – это быть умным и послушным. Это раз, когда наступает солнце, и это дождь. Чтобы человек мог думать, а то голова тупая и ничего не знает. Они будут работать на плохой работе. Ну, а у них чаще не получается. У некоторых получается, потому что они могут посматривать до соседа. Без мозгов люди не живут. Ты не знаешь, как посчитать деньги, ты не знаешь, как прочитать и так далее. Ну, вот чтобы дома не спрашивать у мамы бегать, а это как? Мама и не должна подсказывать, мы сами должны думать. Умные они что-то изобретают. Я встречала людей без мозгов, и, кстати, есть один в классе. Я думаю, что лучше не гулять, а сидеть дома и учить уроки. А тупым это плохо быть. Гуляешь, и оценки только двойки одни. А чи знали ви, малята, і ти, Марійко, що кожну секунду людський розум може сприймати 40 мільйонів різної інформації? Уяви це, скільки взагалі, як багато? Ні, навіть не знала, навіть не уявляла. Це скільки можна читати і всю цю інформацію просто вбирати собі до мозку і потім її якось використовувати. А до речі, про мозок. А ще я чула таку цікавинку, що людський мозок ми використовуємо всього на 3%. Це теж не знала, я думала більше. Отож, якщо ми дійсно будемо розвиватися, то і більше будемо використовувати наших відсотків мозку. Тож, вчитися і пізнавати щось нове щодня ми мусимо обов'язково. А, до речі, ти знаєш про якісь такі цікаві винаходи, які можуть здивувати людину сьогодні? Зробили десь, я читала, що летючі таксі зробили. От, бачиш, вже навіть літючі таксі, ми можемо навіть викликати таксі в повітрі. А як ти вважаєш, чи може будинок рухатися?
Ні. Ну, а насправді я зараз тебе переконаю, оскільки вигадали такий будинок-трансформер, що дійсно може рухатися. Ну і прямо зараз ми подивимося, що ж це за будинок взагалі. Чи хотіли б ви мати будинок на колесах? Зараз ми покажемо такий винахід, що розкладається як конструктор та змінює свій вигляд. Будинок-трансформер, здатний і не на такі дива. Цей винахід є чудовим засобом для подорожей та проживання. Він так сконструйований, що його можна легко скласти та перевести як вантаж, або у зібраному вигляді їздити світом. І вам не доведеться шукати готелі, аби переночувати. Та й брати з собою у поїздку можна чи не всю родину. Будівля має один або два поверхи. Вона зроблена з дерева та скріплена металевими пластинами. Так, у будь-яку пору року будинок не дасть вам намокнути та замерзнути. У холодну погоду стіни добре зберігають тепло, а міцний дах у дощ не протікає. Також у будинку можна підключити електрику та водопостачання, а всередині створити комфортну атмосферу, зробити ремонт, розставити меблі, як того забажаєте. А чи знали ще ви таку цікаву річ, що роботи теж не одразу стають розумними? Як ти вважаєш? Я не знаю навіть. Насправді роботи, вони також ходять до школи, і разом зі звичними учнями вони вчаться і пізнають щось нове. Такий собі робот, що вчиться в школі. Чи бачила, чи хотіла, чи бачила, ну взагалі, як ти уявляєш собі такий цікавий процес? Я уявляю це собі тільки у фільмах чи мультфільмах якийсь, тому що в реалі я це не бачила ще. Ну, насправді, я пропоную і тобі, і вам, малята, дійсно поглянути на таке явище, яке, коли робот реально ходить до школи та разом із дітлахами вчиться. Дивимося. Вважаєте, що роботи і так все знають та вміють? Думаєте, до школи цим залізним товаришам ходити не слід? Насправді є такі роботи, що разом зі звичайними дітлахами опановують науку у навчальних закладах. У Японії створили робота, що вміє розмовляти. Його зарахували до школи, і тепер він вчиться на рівні з іншими дітьми. Робот на ім'я Пепер може мислити як справжня людина. Він вміє говорити японською і англійською мовами, тож і вчить інших дітлахів іноземним. А ще такий робот вміє відчувати емоції людей: радість, смуток, страх, хвилювання, роздратування. У різних ситуаціях Пепер також знає, як себе поводити. Він може підтримати розмову чи втішити друга у складній ситуації. До сьогодні цей електронний товариш ще не пропустив жодного уроку. А ви, малеча, як часто прогулюєте школу? Людському розуму немає меж, як ми бачимо. Ну і взагалі, навіть поки ми зараз сидимо тут із вами в студії, можливо, десь зараз у якійсь лабораторії створюють новий такий винахід. Що це буде за винахід, ми дізнаємося трошки згодом. Ну а на сьогодні ми з вами прощаємося. Бажаємо вам приємного перегляду мультфільму і до нових зустрічей. Бувайте!